Алло? Та мене, да, зупинили друзі мої, да. Та вам Бог здоров'я. Вам теж. До веку їдете? Прямо і тільки прямо. Серйозно? Отвечаю. Я понял, ваша машинка? Не знаю. А хто знає? Та ви ж у нас стражі порядку. Сіли за кермою, не знаєте, в який автомобіль сіли? Стояло відкрито, сів той поїхав. Не може такого бути, не обманюйте. Ви хто? Капітан поліції Андрушка, моє прізвище. Удостоверення показують? Ну 18-3, ну куди ж без цього. О, XXL. Бачите, яка машина, у вас такої нема, да? У мене 3XL. Ви разом їдете чи що? Ні. Так. Знімайте гарненько. Я не буду. Андрушко Ігор Михайлович, інспектор батальйону забезпечення супроводу. Так, а що ж ви тут робите? Згідно дислокації, виконуєте службові обов'язки. Так. Як вас звати? Михайло. Михайло, є документи? А треба? Ну, я думаю, так. Да. Водій повинен мати при собі. Маю. Покажете? Підстави. По-людськи. По-людськи не хочу. Я по закону. Я адвокат, працюю тільки по закону. Який там адвокат? Пожалуйста. Багато справ адміністративних по лінії ДАІ виграли. 130-х 62 справи за минулий рік. Виграв? Програв 5. Банер є в Борисполі такий відомий. Хто? Банер Дмитро Євгенійович, хто батальйон патрульної поліції. Зайдіть в Google на YouTube. Нема коли заходить, вірите чи ні? Нема вірю, коли. Вірю, нема вірю. Нема коли заходить. Якщо є у вас законні підстави, передбачені статтею, ви знаєте, 35-ю. Це все. Да, я вам все покажу. Дивіться, документи є, і техпаспорт є, і права є, і навіть страховка. Самі розмитнювали? Можливо. Можливо, буду, не буду. Це як в садіку, перші групи, знаєте. Ну ви теж спинили мене непонятно чого, знаєте. Як? Ну от як? Ну от як? Чого? Може, буду, не буду, знаю. Дивіться, є закон, правильно? Ми з вами два фахівця в галузі права. Я по-людськи. Ну де це по-людськи? А ви... Мене коли витягували з машини в Борисполі, по-людськи не хотіли. Я тепер сказав, що... Та ось місяць назад. Місяць назад, Номерна прийшла вже вона? Та ні. Звідки чи саме номерує? Все зроблено відповідно в межах і в спосіб. Гарного дня. Навзаєм.